вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Вітаю щиро на каналі «Сім нот свята» з вами Марина Полончак. І сьогодні свої неповторні 45 святкує просто прекрасна жінка Ярослава Процик. І вітання вам, Ярославочко, від усієї вашої великої люблячої родини. Вітає матуся, сестра Віта Земстичева, сестра Марія з чоловіком Миколою з Харкова. Також вітають вас племінниця Мар'яна з чоловіком Андрієм, племінник Андрій, племінник Василь з дружиною Вітою та з діточками. Вітаю вас племінник Іван з дружиною Інною і синочком Іванком та племінник Віталій. Дорогенька наша і рідна, від усієї нашої великої родини приймай сердечні щирі вітання. Цей день – особливе свято, адже ти особлива і даруєш нам стільки любові, тепла і радості. Ти справжній скарб нашої родини. Завжди поруч з доброю порадою, підтримкою та щирим серденьком. Тож сьогодні ми хочемо сказати, що безмежно вдячні тобі за твою мудрість, терпіння та жіночу силу, яку ти проявляєш у кожному дні. Ти даруєш нам натхнення і приклад того, як важливо цінувати життя, як важливо любити, піклуватися про близьких людей. Нехай життя принесе тобі, наша рідна, море тепла, гармонії, радості. Бажаємо міцного здоров'ячка, щастя в твоїй родині і все нових і нових звершень та здійснення найзаповітніших мрій. Нехай у житті тебе оточують тільки прекрасні люди, а твоє серденько хай завжди буде сповнене справжнього щастя. З любов'ю, ваші рідні, Ярославочко, вітають вас теплими словами, ніжними обіймами та піснею для вас у дарунок.